Станом на сьогодні у Кривому Розі працюють усі види громадського транспорту. Маршрутні таксі – не виняток. Зміни торкнулися кількості машин, які виїжджають для здійснення пасажирських перевезень. На теперішній час на транспортні засоби виїжджають на лінію десь 60% від загального потрібно. В зв'язку з тим, що пасажира потік вже менш, ніж було до війни, до воєнного стану. В зв'язку з тим, що хлопці, наші водії, самі пішли до Збройних сил України, пішли до тероборони, тому транспортний засіб менше. Люди стали менше їздити. Ми знаємо, що підприємство також ArcelorMittal теж закрився, тобто транспортний засіб хватає. Трохи збільшився інтервал руху. До війни в Кривому Розі розглядалось питання про зростання тарифу на перевезення. Та зараз, кажуть, у Північтрансі не до підвищень. Тож ціна залишилась без змін. Поки тримаємося. Розумію, що у нас стає війна, але ж там буде видно. Ви бачите, на заправці вже і дизель 37-38. Дякуємо, для авіас тримає 34. Поки що тримає 8 гривень. Проблем з пальним для автомобілів підприємства немає, запевняє перевізник. Усі машини стабільно працюють на маршрутах. У Північтранса це близько 1,5 авто. Водіям видають спецперепустки, аби під час комендантської години вони могли як вчасно прибувати на маршрути, так і безпроблемно повертатись додому після зміни. Графік руху маршрутних таксі узгоджений відповідно до воєнного часу. Працюють з 6 ранку до 8 вечора, інформують перевізники. Денис Пляц, Роман Кравченко. Цей день.